Вітаю, любі глядачі! В ефірі святковий випуск прогнозу погоди та я, Олеся Вайнер. Час новорічних свят – це завжди присутність чарів. І створюємо їх ми з вами для своїх рідних людей, для друзів і, звичайно, для себе самих. Але приємні сюрпризи приготував і господар 2020 року металевий щур. Він подарує всім нам дивовижне поєднання добродушності і інтелекту, милості і наполегливості з відтінками мудрості. Щур – чудовий дипломат і ніколи не піде на відкритий конфлікт. Тому будемо мудрішими і спробуємо шукати компроміси навіть у складних обставинах. Це не лише збереже наші нерви, але й принесе неабияку користь. Повірте мені. А ось заводні стрільці у новому році мають хороші шанси реалізувати більшість зі своїх численних задумів. І щур буде всіляко їм в цьому сприяти. Ваша творча жилка, любі стрільці, гармонійно поєднається з практичною кмітливістю. І це значить, що буде значно легше знаходити шляхи для найшвидшого досягнення своїх цілей. Крім того, володар року обіцяє ще більше посилити вашу комунікабельність. У цей період буде легко не тільки знаходити спільну мову з оточуючими, а й захоплювати їх своїми ідеями. В рік щура любов буде чекати стрільців в тих місцях, де вони ще ніколи не бували. Цікаві заходи, екстравагантні виставки, будь-яка екзотика. Все незвичайне і незвідане буде приводити його в потрібний тонус і відкривати в душі любовні чакри. Це допоможе представникам знаку зробити своє любовне життя ще більш насиченим і цікавим. А старі стосунки наповнити новим змістом і свіжістю. Свій рік щур закликає стрільців уважніше поставитись до нервової системи. Намагайтесь уникати стресів. Краще за все тікати від них по біговій доріжці або боротися, махаючи кулаками в спортивному залі. Намагайтеся простіше дивитися на життя, і тоді проблеми відійдуть на другий план, та й здоров'я збережете. Щастя і добробуту в вашій оселі. А я бажаю абсолютно кожному знаку зодіака, нехай і новому році навіть важка і нервова робота почне приносити радість і задоволення від зарплати. Нехай дітки будуть здоровими і слухняними, а рідні люди – розуміючими і турботними.